Пускаю. Запобіжний пістол. Добре. Давай. Оглянуто. Запобіжний. Ви знаєте, як цілитись потрібно? У нас є прицільні пристрої на авто АКМ. Це мушка і цілик. Відкрите військове тренування влаштували учасники Тернопільського осередку «Правої молоді». Для хлопців і дівчат провели заняття з поводження зі зброєю та самооборони. Щойно ми практикували ножові бої, зокрема відбирання ножа у суперника, а до цього проводили розминку. Ми бігали, виконували фізичні вправи, це все вважаю максимально корисно для молоді. Тренуємося ми з такими муляжами ножів. Вони є резинові, травм не завдають, але, зокрема, допомагають зрозуміти, що відбувається в справжньому ножовому бою. Катерина Роман на тренування прийшла вперше. Хотіла дуже отримати такий досвід, тому що в мене воюють брати, і просто для себе дізнатися щось нове. Катерина розповідає, хоче стати військовою психологиною. І я думаю, що в майбутньому я буду саме в зоні бойових дій, не як військова психологиня десь, де нема війни, а іменно на Сході. Я думаю, що мені в майбутньому пригодиться все, що сьогодні я побачу і пропрактикую десь там. Олександр Білан відпрацьовує стійку з автоматом. Правильно, щоб тримати баланс. Якщо буде постріл, віддача, то щоб втриматися. Локоть має бути, так? Носки має прямо бути, чуть-чуть підігнуті руки, спина прямо. Все. Як розповів член «Правої молоді» на псевдо Львів, це тренування присвячене пам'яті Сергія Коновала і Тараса Петришина. Це є наші правосекторівці, воювали в лавах ДУК, добровольчого українського корпусу, загинули 6 квітня в районі Донбасу. Львів каже, з Сергієм Коновалом був знайомий особисто. Він був неймовірно цілеспрямованою людиною, завжди добрий, і навіть як командир він старався не покарати людей, а знайти спільні шляхи вирішення проблеми. За це всі його поважали. Знаєте, кажуть, що про полеглих або добре, або ніяк. Про них можна говорити вічно і тільки хороше, бо в них поганого нічого не було. І вони були дуже світлими людьми, відчайдушними, і вони любили свою справу. І робили її відмінно. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.